Привіт! Сьогодні хочу поговорити про скрипи в салоні, а якщо бути точніше, то про скрипи рукоятки на передніх дверях. Ось так вона звучить. І зараз я покажу, як усунути цю проблему. Так, це мало б бути відео про те, як усунути скрипи у ручках передніх дверей. Але я вирішив зробити трохи більше, а саме зробити невеличкий гайд по антискрипу, який зараз використовують в більшості випадків. Для того, щоб зняти ручку, потрібно просто піддіти її знизу прямою викруткою. Далі вона знімається досить легко. Тримається вона за рахунок гачків на панелі, яку я зняв, і впадин на протилежній панелі. Плюс є дві направляючі. Тож на ручку зі сторони водія я буду наносити двосторонню спінену стрічку, на яку зазвичай вішають картини, а якщо її продають в магазині автозвуку, то коштує вона там в 2 рази дорожче. А на іншу сторону я буду наносити ось таку каучукову ковбаску. Вони продаються в автомагазинах і, якщо не помиляюся, продаються на довжину. Що-то коштувало приблизно 40 гривень. Також я буду використовувати антисилікон для того, щоб знежирити поверхню перед поклейкою антишуму. Тож звідки беруться ці скрипи або в народі цвіркуни? Коли дві поверхні починають тетритися одна об одну, вони притираються. І з часом вони починають видавати саме ці звуки. І що я роблю зараз? Я відрізаю по шматочку цієї спіненої стрічки і наклею на гачки, які знаходяться на нашій панелі. Бо саме в місцях з'єднання зазвичай цвіркуни і з'являються. Бо там у нас іде максимально плотний контакт двох поверхонь. Після того, як я наклеїв останній шматок стрічки, за допомогою ножа я прибрав з другої частини стрічки захисну плівку. Для того, щоб ця стрічка приклеїлась як на частину, яку я зняв, так і на ту частину, яка залишилась в автомобілі. Цю стрічку я брав в магазині, де продають різні дрібнички для домів. Вона реально там вдвічі дешевша. Що стосується сторони пасажира, то тут я буду використовувати виключно каучук. Наносити я його буду на гачки. Знову ж таки, бо саме в цьому місці і буде максимальний контакт двох поверхонь. Я просто відриваю невеличку стрічку і чіпляю її на кожен з гачків. Я просто відривав від ковбаски по шматочку і наклеював. Дану каучукову стрічку я придбав в автомагазині ще до того, як знайшов спосіб реанімувати опору двигуна. Бо гадав, що зайві шуми саме через тертя матеріалів салону. Ось що я отримав в кінці. І останнє, що треба зробити обов'язково, це нанести каучук на направляючі. Бо тертя направляючих так само може давати цвіркунів. Просто обклеїв їх з усіх боків, так, щоб вони повністю були у каучуку. Те ж саме я зробив і з направляючими зі сторони водія. Ну а тепер підемо до автомобіля і перевіримо, чи буде працювати цей антискрип, чи не буде, і який з них буде кращий. Ну що ж, ставимо назад накладку зі сторони водія. Нагадаю, тут у нас була двостороння стрічка. Як бачите, скрипи ось тут є трошки. Ага. Ось тут ще є трохи скрипів. Треба буде додати сюди
Одразу на місці додам трохи плівки. Ось з цієї сторони. Там, де у нас були скрипи. Головне, щоб матеріал не було видно ззовні. Якось так. Чудово. Результат. Взагалі ніяких зайвих шумів. Тобто двостороння плівка працює класно. Ну і одразу розуміючи, що потрібно додати трохи на цю частину, зроблю все це. Я наніс каучукову стрічку з тієї ж сторони, де буде максимальний контакт. Так само, як і з протилежного боку. Нагадаю, що з цієї сторони у нас виключно каучук. Сідає він трохи плотніше. Що ж, по зайвих шумам. Угу. Трохи є ось в цій частині. Що ж, я додав трохи матеріалу ще з цієї сторони. І зараз знову таки жодних шумів. Тому і цей варіант має право на життя. Ставимо лайки і підписуємось на канал, як це зазвичай говорять. Дякую за перегляд.